сучасна ультразвукова стаціонарна система, що була придбана за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим на соціально-економічний розвиток, це значне покращення у діагностичній роботі Кам'янської районної лікарні, запевняє головний лікар закладу. Під час робочої поїздки на Кам'янщину у цьому переконались і посадовці. Спеціаліст, що працює на новенькому апараті, підкреслює, тепер перелік можливих досліджень значно розширився. За останні 20 років могли лише мріяти про таке обладнання. Це Південна Корея, зараз це чудово. По даним 21-го року Корея ж, да, Південна вийшла, вирвалася в п'ятірку найкраще продвинутих країн в плані техніки. Ну, це прекрасно. Працюєш, уже навіть дивишся тих пацієнтів, які дивився раніше, і зараз ти бачиш те, чого раніше, ось рік назад, воно ще було недоступне. Ті гемангіомки по 5 мм, це, ну, це коли, на кому. А тут просто чудово. Я задоволена і рада, що мені попало працювати на ньому. Я щиро вдячна вам, що ви допомогли нам придбати цей апарат. Люди будуть обстежені і будуть мати змогу отримати цю послугу в повному об'ємі. Тепер ще й можуть точніше обстежувати людей з онкологічними захворюваннями, підкреслюють спеціалісти. Ну, на сьогоднішній день це є з Черкаської області 4 УЗД-апарати, які мають, тобто стосовно онкології, вона може. Еластометрія була введена для молочної залози, для того, щоб зразу на місці ти мав прогностичний якийсь перспективу прогнозу, доброякісна чи недоброякісна пухлина. Вона вимірює щільність тканини і вже має відображення в ультразвуці на кольорах. І ти вже по цьому бачиш. Це доброякісна, це хірургія консервативна, чи це вже йде онконаправленість. Народний депутат Олександр Завітневич, як людина, що посприяла у придбанні такого потрібного для закладу обладнання, задоволений, що воно слугує для покращення якості медичних послуг у громаді. Я вдячний вам і я вдячний їй, що воно попало в надійні руки і це на благо наших життів. Я вам дуже дякую, що бачите, потрібно знаходити, тому що багато випадків у нас є, купується обладнання, немає не просто висококваліфікованих, просто кваліфікованих спеціалістів. А я вам хочу побажати, щоб всі діагнози, які ви будете ставити пацієнтам в майбутньому, щоб писали «здоровий». Я теж хочу, щоб це були профілактичні огляди. За рахунок минулорічної субвенції з державного бюджету у сумі 700 тисяч гривень на соціально-економічний розвиток здійснено ремонт першого поверху у амбулаторії загальної практики сімейної медицини у Кам'янці. У нас настали другий поверх, за свої кошти робили, а вже дякуємо, що залучили нас до соцекономрозвитку, ми зробили перший поверх, коридор, там цей лабораторну службу, бивший у нас там був рентген-кабінет страшний, то ми там актовий зал зробили і так. Ну, тут рецепшн, це так зробили. Так. Це для людей було зручно, комфортно. Ну, да. Посадовці у цих стінах не вперше, тож і самі бачать велику різницю, як це приміщення виглядало до і після проведеного ремонту. Все охайно і сучасно, зручно і для обслуговування пацієнтів, і для роботи медичного персоналу. Окремо у закладі розміщується педіатричне крило, денний стаціонар, лабораторія. Ізолятори для людей із ознаками респіраторних хвороб, теж для дітей і дорослих обладнання окремо. Олександр Завідневич при нагоді поцікавився, чи вистачає закладу зароблених коштів на всі видатки та якісне обслуговування пацієнтів. Ну, а скажіть, а воно вистачає ті кошти за рахунок НСЗУ, за рахунок надання послуг, що ти кажуть, вистачало і не було, кажуть, по коштам проблем, їх не вистачає, як є такі заклади. Вистачало, ми і обладнання все закупили, спонсорську допомогу отримали, каже, і фізіотерапевтичну апаратуру ми купили, хоча вроді би по договору з Національною службою ми не повинні фізіотерапевтичні процедури робити, але ми своїм людям це робимо. Холтер моніторування робимо, теж це не відноситься до первинки. Ну, у нас є холтер-монітор, це теж спонсорська допомога. І ми таким чином обслуговуємо людей, ну, допомагаємо, люди, не треба людям їхати в кардіоцентр.
Світлана Німченко запевняє, що всі потрібні послуги населенню вони мають змогу надавати. Єдиною великою проблемою залишається брак кваліфікованих спеціалістів, а також значно просідає утримання фельдшерських пунктів та медичне обслуговування людей у сільській місцевості. Представники влади різних рівнів проблеми собі занотовують і обіцяють далі над їх вирішенням працювати спільними зусиллями. А наразі твердять задоволені тими результатами, що є в медичних закладах Кам'янщини. Як завжди, приємно вражений, що є люди, є професіонали високого гатунку, які, незважаючи на основну свою професію лікар, ще займаються такими гарними справами за досить короткий термін, невеликі кошти, ми вже проаналізували, вчасно, гарно, зручно, комфортно роблять цю зручність для людей, для простих громадян міста Кам'янки і поряд сіл, для людей. Оце гарно, добре і дуже дякую Світлані Васильівні, що є і працює, і надихає своїх же підлеглих лікарів, медсестер. Дякую вам. Да, дякую. Дійсно приємно вражені, враховуючи те, що у 2020 році надійшли кошти згідно постанови соціально-економічного розвитку в розмірі 700 тисяч, але які роботи виконані, звичайно, це заслуга керівника Світлани Васильівни. Ще теж порадувало обладнання нове, яке прийшло за рахунок коштів 2021 року. Це надсучасний ультразвуковий апарат стаціонарний, який вартує 1 300 000, і враження спеціаліста, який на ньому працює, та, що дійсно він останній і дає змогу більш детальніше досліджувати абсолютно всі випадки захворюваності населення. Ну, це найголовніше, що є позитивні відгуки, і що тепер населення міста Кам'янки, прилеглої території, буде мати більш якісніше обслуговування і діагностику своїх проблем. Мені, як голові громади, приємно бачити те, що відбувається в нашій громаді. А, звісно, хочу подякувати народному депутату Олександру Михайловичу і, звісно, Валерії Олегівні. От знайшли ми спільні і ми маємо результати. Вдячний вам від нашої громади, Олександр Михайлович, від от тих лікарів, які сьогодні говорили про ці апарати, які сьогодні є, звісно, хочеться, щоб наша лікарня, в нас є мета, щоб вона стала кращою не тільки в області, а в Україні.